В ефірі телекомпанії «Круг новини», в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У минулі вихідні Одесу з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Суд у справі Краяну триває. В якості свідків відомі в місті громадські активісти та журналісти. У Верховній Раді говорили про проблеми Одеси. У минулі вихідні Одесу з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Однак на зустріч з ним громадських активістів і простих городян не пустили. Під час візиту Петра Порошенка планувався його виступ на Приморському бульварі, де заздалегідь були встановлені паркани. У районі пам'ятника Дюку, як і в попередні візити президента, знову особливий режим. Людей оглядали нацгвардійці і проводили через металодетектори. Звичайні городяни потрапити за огорожу просто так не змогли. Активістів з плакатами теж не пустили. А ті, хто зумів подолати перепони, в основному пенсіонери і комунальники, яких, як з'ясувалося, завозили організовано. Не вдалося поспілкуватися з президентом України і в концерт-холі «Сидів Перемоги». Там охоронці, поліцейські і працівники СБУ не допустили до Порошенка активістів низки громадських організацій і політичних партій. Тому активісти провели акцію з плакатами в коридорах «Сидів Перемоги». Вони чекали президента біля двох входів, однак він потрапив всередину якимось іншим способом – в обхід акції протесту. А тим часом мер Одеси Геннадій Труханов висловлював абсолютну підтримку президенту України Петру Порошенко. Все, що ми сьогодні говоримо, що нас уважають, нас підтримують, у нас високі рейтинги по различным. І говорить чесно, Петр Олексійович, це все благодаря вам. Дякую. Благодаря тому, що ви дали можливість нам, проявити своє відношення. Все тому, що Геннадій Леонідович розуміє, що його майбутнє як політика безпосередньо залежить від центральної влади. А президент України, в свою чергу, як ми вже не раз спостерігали, всіляко намагається уникнути зустрічі з громадськими активістами. Можливо, їх список незручних питань не в душі гаранту, і відповідати на них він не хоче. Ситуація, яка склалася в нашому місті в зв'язку з останніми подіями, а мова йде про рішення суду, яким, по суті, дозволено будівництво в літньому театрі, а також хаотична забудова центру Одеси і її рекреаційної зони, знову стала предметом виступу одеситів, які з високої трибуни Верховної Ради звернулися до президента, а також до голів силових відомств з проханням негайно втрутитися в ситуацію. Те, що зараз відбувається в Одесі, а саме хаотична забудова історичної частини міста, а також рекреаційних зон, повне руйнування всього того, що в цивілізованому світі називається культурною, історичною та архітектурною спадщиною, а також знищення зелених зон, знову стали предметом обговорення в стінах Верховної Ради. Ми звертаємося офіційно заявою і говоримо про те, що в місті відбувається масштабна руйнація нашого міста. Ми говоримо про те, що Одеса втрачає останні унікальні рекреаційні курортні землі. Ми втрачаємо пам'ятки архітектури, ми втрачаємо унікальний туристичний потенціал міста, як перлини у Чорного моря. Одеса в біді. Ми доносимо до пана президента сьогодні, що органи місцевого самоврядування нашого міста перетворилися на локальний закритий бізнес, який цілью має виключно власне збагачення за рахунок ресурсу громади. Крім того, депутат міської ради Ольга Квасницька підкреслила, що на сьогоднішній день використані всі надані законом інструменти та методи ведення діалогу з місцевою владою. Однак поки, на жаль, ніщо не може зупинити апетити забудовників та влади, яка лобіює їхні інтереси. За нашими заявами порушені кримінальні справи, порушені справи у судах. Ми ходимо по колу кабінетів чиновницького аду, доводячи, що корупція вбиває наше місто, що у нас грабують наші громадські простори, що ми просто забираємо майбутнє у наших дітей. Сьогодні ми тут доводимо до відома пана президента, що з кожним днем втрачається довіра до мера і його управлінського апарату. А слабка реакція центру на тотальне порушення, на корупційні схеми вбиває довіру до важливих державних інституцій, інституцій президента, державних органів влади, правоохоронних органів. Тому сьогодні ми тут вимагаємо публічно проведених перевірок по кожній скандальній забудові з притягненням до відповідальності всіх, хто прямо або опосередковано причасних
до корупційних схем, до масштабної руйнації нашої любимої Одеси. Одесити категорично проти тієї діяльності, якою займається Одеська міська рада і мер Одеси безпосередньо, який вже на даний момент є підсудним та проходить по справі по розкраданню коштів місцевого бюджету, він продовжує займатися цією самою діяльністю і приймати відповідні рішення на користь забудовників, які намагаються в даний спосіб легалізувати свої кошти, отримані незаконним шляхом. Ми вимагаємо від правоохоронних органів все ж таки почати розслідувати ті справи, які вже знаходяться в провадженні прокуратури Одеської області, Національного антикорупційного бюро України, і довести справи, кримінальні справи до свого логічного закінчення, вплоть до винесення обвинувальних вироків судами. Весь минулий тиждень в Малиновському суді Одеси тривав розгляд справи Краяну. Так, в якості свідків до суду були викликані відомі в місті громадські активісти та журналісти. Понеділок – день важкіший, продемонструвало чергове засідання суду у справі Краяну, де серед обвинувачених, нагадаємо, міський голова Геннадій Труханов, який настільки поспішав до суду, що прийшов в залп найпершим. Що стосується інших, то потрапити на засідання виявилося значно складніше. Черговий раз зал виявився завбачливо забити прихильниками Труханова, дуже, треба сказати, агресивно налаштованими. Ви можете чіпати? Сьогодні почався судовий розгляд з того, що відбулася штовханина між невстановленими особами, фактично, і активістами. Невстановлені особи, охорона Геннадія Труханова мала задачу максимально надати можливості активістам бути поруч з Геннадієм Леонідовичем. І, в принципі, це традиційно для будь-якого розгляду, але, скажімо так, неадекватно, коли зала заповнена великою кількістю осіб, лояльних до підсудного. Це здійснює тиск і на суд, і це здійснює тиск на засоби масової інформації. Тому було прийнято рішення щодо того, щоб видалились всі особи, які не є засобами масової інформації і не є безпосередніми учасниками процесу. Це правильно. Але щойно ми вийшли, судовий розгляд продовжився. Тобто, це таке трошки дніще, але типово і стандартно. Варто відзначити, що разом з Олегом Михайлуком, який прийшов поспостерігати за судовим розглядом, на суді з'явилася знімальна група з Німеччини. Журналісти однієї з телекомпаній знімають зараз фільм про напади в Одесі на активістів. І треба відзначити, що побачене в суді на них справило незабутнє враження. Сказати, що вони в шокі і в якомусь недоумінні, ужасі, це, мабуть, нічого не сказати. Починаючи від того, що в центрі Одеси, в центрі мільйонного європейського міста, от просто вирішили вбити людину в 100 метрах від управління обласної поліції. І закінчуючи цим непонятним судом, коли судять мера міста, мільйонного міста, коли стільки бажаючих було б слідити за відбуваючим, і у них немає можливості не відслежувати це через пряму трансляцію, і точно немає можливості потрапити в зал суду. Зал забит якимись непонятними людьми, спортсменами, дідусями, бабусями. Справа в тому, що вже місяць не ведеться трансляція, тобто процес стає таким закритим від суспільства. І суд, тут вже якби проглядується така ангажованість саме суду, тому що процес резонансний, викликає, це топ-корупціонери насправді. Нашого міста і, насправді, мабуть, навіть для всієї країни. Привернута увага і суспільства, і так далі. І коли його роблять штучно закритим, говорячи про те, коли судді кажуть, що немає технічної можливості в 21-му сторіччі, знаєте, кожної дитини є інтернет в телефоні, а вони кажуть, що вони не можуть робити трансляцію, вибачаюся, це дурь. Це реальна дурістика, це брехня і дурістика. От. І саме тому ми прийшли сьогодні, щоб це стало зрозуміло суспільству, що їх дурять. Дурять вже в тому числі, використовуючи суддів.
Тим вже через день активним і агресивно налаштованим прихильником одеського мера все ж таки довелося потіснитися та звільнити місце в залі суду для Михайла Кузаканя. Завдяки своїй активній громадській позиції та антикорупційної діяльності останній був викликаний прокурорами САП в якості свідка у даній справі. І зрозуміло, що задоволення сторони захисту обвинувачених його присутність не додала. Вони буквально накинулися на свідка, задаючи йому дуже важливі для даної справи питання – хто ви за професією і чим він заробляє на життя. Скажіть, будь ласка, яку ви маєте освіту і хто ви за професією? У мене дві вищі освіти. Одна – це інженер, друга – це адміністрування і менеджмент. А за професію хто? На даний час? На даний час я займаюся громадсько-політичною діяльністю. Тобто ви виконуєте на сьогоднішній день якусь оплачувану роботу? Ні. А станом на 2016? Суд задовольнив протест прокурора і зняв питання, що не відноситься до справи. Також зазнав адвокатського перехресного обстрілу інший свідок – журналіст Григорій Козьма, у якого захисники теж чомусь вимагали мало недовідку про доходи. Взагалі все це було дивно, особливо з боку захисників людини, мера міста, у якого все записано на найближчих родичів і мама якого, за його словами, копійки до копійки назбирала мільйони. Та, власне, і сама угода купівлі заводу «Краян» під якби європейську мерію давно тягне на угоду в особливо великих розмірах. На самом деле сумма 185 миллионов является окончательной на ремонт и приведение ее в то состояние, в которое якобы оно изначально покупалось. Дополнительно потрачено 265 миллионов гривен плюс 19 миллионов гривен на приобретение мебели. И сумма итого данного приобретения составляет по курсу 27 гривен 20 миллионов долларов. Рынок, свободный анализ рынка показывает, что за такие деньги в Одессе есть как минимум 3 торговых центра. Цього по справі «Краяну» суд має намір опитати понад 100 свідків. Наступне засідання призначене на 12 березня. Одесити провели суботник в літньому театрі. Декілька десятків небайдужих громадян прийшли, щоб прибрати сміття з відповідної території та ще раз дати зрозуміти міської владі. Городяни, як і раніше, вважають літній театр публічною зоною. Весна, тепле березневе сонечко, недільний день, що може бути краще для того, щоб зібратися та провести суботник. Або, вірніше, недільник, там, де тривалий час комунальники просто забували прибирати. І більш того, куди із задоволенням всякі маргінальні особистості, це саме сміття зносили з усієї округи за вказівкою всіх тих же комунальних структур. Але ось дивна річ, здавалося б, благе бажання громадських активістів очистити територію натрапили на, м'яко кажучи, вельми дивну позицію міської влади. Міський голова, наприклад, назвав активістів відморозками та навіть порівняв їх з революційними п'яними матросами. Захотели какие-то отморозки, иначе назвать я их не могу. И состоявшийся проект Talktown, там, где мы выделили территорию, для того, чтобы тысячи людей, у кого есть собаки, проводили обучение как-то на обустроенной площадке, без капитальных строений, не мешали другим людям, которые гуляют с детьми. То есть, ну, это абсолютно правильно, цивилизованно. На протяжении двух месяцев крушат, ломают, никто не замечает этого. Сейчас здесь отношения. Ну, мы знаем, в истории были моменты. 17-й год. Матросы, я не знаю, трезвые они были, пьяные они были. Тоже крушили, ломали все. Я думаю, что это уже серьезный звоночек. З дзвіночками в голові – це до психіатра. Насправді, для всіх людей, хто кожні вихідні приходить до літнього театру для того, щоб привести його до ладу – це справа совісті. А те, що совість для наших можновладців давно перетворилася на атавізм – це ні для кого не секрет. Тільки за 2 години недільник громадським активістам вдалося зібрати більше 400 підписів одеситів, в тому числі тих, хто живе безпосередній близькості від міськсаду, які не бажають будівництва на території літнього театру, в тому числі і концертного майданчика по типу Юрмальського Дзінтері. Там є гадять ларечками своими, как раз те, которые вот рассказывали нам на аппаратном совещании, что мы гадим, вот, и которые хотят эти ларечки как раз вставить в центре города, в летнем саду. И кроме всего прочего, хотят сделать огромнейшую, самую большую, напомню, в городе концертную площадку. А жители местные, которые находятся там рядом, проживают, мы, допустим, вчера только за пару часов 420 подписей собрали. Они против того, чтобы рядом с ними была вот эта вот огромнейшая концертная
площадка. То, что они хвалятся тем, что вот опыт Ермолы будут перенимать, так я напомню, в Ермоле у нас там две площадки, которые на 2500 мест, которые находятся не в центре города, там, где жилой район, а которые находятся фактически между пляжем и парком. И, соответственно, никому там это не мешает. А в данном случае большой вопрос. И мало того, если говорить относительно того, что у нас якобы нет оснований никаких осуществлять наш проект, так я вас извините. У нас есть законодательство, которое говорит о том, что это должен быть парк, сад, чего не хотят признавать местные власти почему-то. Ще важливий нюанс. Мерія звинуватила городян тому, що вони самовільно провели суботник. Само по собі дивовижне обвинувачення. Суботник – справа добровільна, і дозволу чиновників не потребує. І чому в такому разі мовчала міська влада півтора року поспіль? Адже весь цей час на території літнього театру суботники та недільники проходили постійно. А що стосується залишеного городянами прибраного, але не вивезеного сміття, то, як з'ясувалося, ворота міського саду були кимось, хто, напевно, має відношення до мерії, просто замкнені. На самом деле очень много там было убрано, фактически мы его в действительности сделали наиболее чистым за вот все вот это вот последнее время. Но минус заключался в том, что если раньше мы могли вывозить мусор с этой территории, а коммунальщики говорили, что они к этой территории никакого отношения не имеют, то сейчас мы это физически сделать не смогли, так как ворота были закрыты. Вывезти мы мусор не смогли, поэтому мы сделали инсталляцию современного искусства, вывези меня. І ось сьогодні комунальщики якраз зайнялися цим вопросом. Не дивлячись на те, що міська влада робить все для комерціалізації простору літнього театру, крапка в даному питанні ще не поставлена. Як заявив Юрій Дяченко, громадська організація «Зелений лист» продовжує відстоювати майбутнє літнього театру як публічного місця в судових інстанціях. Подвійне вбивство сталося в одному з сіл Лиманського району Одеської області. Затриманого підозрюваного – раніше судимий одесит. Про це повідомляють в відділі комунікації поліції в Одеській області. У поліцію звернувся місцевий житель і повідомив, що прийшовши провідати свою знайому, в літній кухні виявив її закривавлене тіло. Поліцейські, які прибули за викликом, знайшли ще одного загиблого. Це був 28-річний онук пенсіонерки, який жив разом з нею. Обидва загиблих мали вогнепальні поранення в голову. В той же день, в ході оперативно-розшукових заходів, поліцейські встановили і затримали підозрюваного в скоєнні цього тяжкого злочину. Ним виявився раніше судимий 28-річний одесит, знайомий загиблого. Саме від нього зловмисник дізнався, що на картковому рахунку бабусі є більше 100 тисяч гривень, якими він вирішив завлодіти. Під час проведення слідчих дій поліцейські виявили у зловмисника пістолет, а також викрадені телефон, банківську картку і частину грошей, які він з неї зняв. Більшу суму заощаджень вбитої жінки чоловік встиг витратити на власні потреби. Речові докази вилучено та направлено на експертизу. За подвійне вбивство зловмисникові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває. Під Одесою в лісках з'явилися дивовижні картини в дуплах дерев, автором яких є одеситка Ольга Солдатова. У дуплах намальовані тварини, які могли б там жити. Спочатку з'явилися дятел, білочка і сова. Це ті тварини, які найчастіше тут зустрічаються. Потім художниця розширила тематику своїх картин. І завдяки її старанням в парку вже з'явилися їжачок і ведмідь. Ольга Солдатова продовжує поповнювати свою дивовижну колекцію живих картин. На цей раз художниця зобразила в парку на одному стовбурі дерева відразу двох тварин – мишку-полівку і ужика. Картини виглядають дуже органічно і натурально. Ольга Солдатова придумала ім'я для цього виду мистецтва – Nature Art, за аналогією зі стріт-артом, але не на вулицях міста, а на природі. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 5 березня в Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура вночі від 2 до 4 тепла, вдень 13-15 вище нуля.